На шельфі Чорного моря поблизу Одеси знайшли великі запаси газу. Науковці єдиного в Україні геолого-розвідувального судна Іскатіль під час пошукової експедиції виявили ділянки, де, за попередніми оцінками, знаходяться щонайменше 40 мільярдів копометрів блакитного палива. Ще залишається обстежити шість ділянок, на яких запаси газу також дуже значні. Нагадаємо, в листопаді Україна відновила пошук нафти і газу на шельфі Чорного моря за допомогою науково-дослідного судна Іскатіль.